Колись це була районна лікарня. Кілька років тому її реорганізували і залишили тільки терапевтичне відділення. На початку 2016-го закрили і терапію, і нині тут діє лише амбулаторія. Селяни вважають, що їх залишили без медичної допомоги. Засипає сажею, вивозять шлак на вулиці, куди попало. Свалка гудить постійно, там спалюють плівку. Цей дим іде весь на поселок. Тут фіаники гудять, теж їх ніхто не тушить. Коротше, ми остаємось нас один виход, ще як больниці не буде, нам прямий. Вмісто того, щоб їхати в наш полон не в ту сторону, а кладбище в ту, то нам прийдеться їхати не на полон, а туди на кладовисько. Відколи жителі Понінки і навколишніх сіл об'єдналися у тергромаду, мають право розпоряджатися державною субвенцією, яку отримують у тому числі і на розвиток медицини. Але через те, що лікарні тут немає і їдуть селяни за медичною допомогою у Полонне, гроші змушені віддавати саме Полонській районній лікарні. На нашу громаду було виділено 5 мільйонів 78 тисяч. Ці гроші були призначені чисто для медичних цілей. Ці гроші передаються автоматично, без всяких договорів, без нічого. За цей час, скільки було вже відправлено, майже 3,5 мільйона, на Понінківську громаду і на лікарню не попало ні одної копійки, ні одного листочка бумаги, ніяких реактивів, ніяких медикаментів, нічого сюди більше не попало. Та ділитися громада не хоче. Чому, мовляв, долати десятки кілометрів та ще й витрачати на це бюджетні гроші, якщо можна лікуватися на місці? Ми, громада, хочемо створити ПМСД, центр ПМСД. Це обов'язково треба, тому що субвенція буде йти на центр ПМСД. У нас 9003 людини проживає на території нашої громади, об'єднаної територіальної громади. І ми все-таки хочемо мати своє. Центр первинної медико-санітарної допомоги, який громада так хоче у себе створити, проблем не вирішить, переконують лікарі. Це, мовляв, орган, що контролює і організовує, але ніяк не лікує. Якщо ви сьогодні хочете створити центр у Понінці і вплинути, що це вплине якимось чимось на якість роботи, ви глибоко помиляєтеся. Тому що сьогодні ви додаєте 10 чи 15 управлінців, які будуть управляти в цьому центрі. На них піде зарплата. Це загалом буде десь до півмільйона грошей. Окрім того, що вам треба буде дуже керівниковий, який буде працювати, дуже треба буде попрацювати, щоб цю організацію перевести в законодавче право. Гроші, які щомісяця витрачатимуть на омріяний центр, краще б направили на розвиток діючої амбулаторії, каже сімейний лікар. Бо для якісної роботи потрібне медичне обладнання. А якщо просто змінять вивіску, краще від того не стане. Ну, створите. Ну, що від цього в мене зараз появиться отоскоп? Ви могли його купити, скажімо, громада. Могла мене, я рахую, я не знаю економічних там цих всіх тонкощів, але я вважаю, що громада могла за 8 місяців мене ним забезпечити. І ви би не ходили, не шукали би лора, ви не шукали би окуліста, ви могли би прийти до мене і вимагати від мене, тому що по моїй посадовій інструкції я маю право це робити. Ну ви думаєте, що якщо ми поміняємо вивіску, то це в нас появиться? Ну, я була би рада. Але громаду переконати медики не змогли. Рішенням сесії з 1 грудня цього року центр первинної медико-санітарної допомоги таки запрацює у Понінці. До зими жителі селища мають визначитися, хто ним керуватиме. Отож, Понінка залишається без лікарні і стаціонару, без жодного відділення, але з приміщенням, де працюватиме дві ланки первинної медичної допомоги – амбулаторія і вище згаданий центр. За кваліфікованою допомогою лікаря цим людям все одно доведеться їхати у Полонне. Вікторія Паламар, Михайло Габрух з Полонського району для інформаційного випуску.